Передріздвяна лихоманка переросла у післяріздвяну. Німці бігають по крамницях, але вже не в пошуках подарунків, а щоб їх обміняти. Магазини ладні на все і допомагають тим, кому святий Ніколаус приніс сюрприз не того розміру або кольору. Ганна Ільїних розкаже більше. Натовпи людей у магазинах і з пакунками на вулицях. Це німці не до Нового року шукають подарунки, а радше хочуть встигнути з обміном того, що не підійшло. Ми не обмінювали товар на інший, а лише підібрали потрібний за розміром. Річ виявилася замалою, і ми поміняли її. Зрештою, усе було добре. Більшість подарунків вручають від серця, зізнаються німці, але часто буває, що помилився з розміром, чи то рукав на светрі короткий, чи замалі штани. У такому випадку годі впадати у розпач. Треба скоріше бігти до магазинів і міняти річ. Мало приємно, коли вибираєш не ті речі для моїх близьких. Якось я не вгадала з розміром, а іншого разу з кольором для свого коханого. Але я з кожним разом учуся, і мені завжди вдавалося обміняти. Обмін подарунків для продавців магазинів не катастрофа. Головне, щоб людина дійсно обрала те, що їй до вподоби. Зазвичай буває, що не підходить розмір. На цей випадок у нас завжди знайдеться потрібний. А іноді це тишком-нишком робить уже людина, якій подарували щось не того кольору, і вона хоче поміняти. Для обміну подарунка головне не зривати бірку і мати чек на товар. І навіть у разі, якщо не знайдеться потрібного розміру чи кольору, продавці обов'язково замовлять зі складу необхідний товар на найближчий час. Для нас головне, аби клієнт був задоволений. Важливо тільки, щоб річ була з біркою і її жодного разу не одягали, і ми залюбки обміняємо її. Крім того, ще треба мати чек. Ми цінуємо кожного клієнта, навіть якщо він приходить після Різдва для обміну товару. Обмін завжди відбувається на добровільних засадах. Магазини, які хотіли б відмовити відвідувачеві, навіть не наважуються на таке. Адже на ринку жорстка конкуренція, і у битві за клієнта завжди виграє той, хто ставить на перше місце інтереси покупця. Ганна Ільїних, новини телеканал Інтер.